Комунальники здійснюють благоустрій міжбудинкових проїздів. Тепер перемістилися у житлові квартали на вулиці Чорновола. Тут розпочали асфальтування. Це кооперативні будинки, відтак їхні мешканці самотужки розпоряджаються житловим фондом. Раніше громада спільно облаштувала поруч міні-парк, аби сусідська дітвора мала де бавитися. Проте це лише незначна частина робіт, які необхідно виконати, бідкаються мешканці. Дорожні покриття вздовж прибудинкової території, як і самі будинки, давно потребують капремонту. Тому ми змушені були. Ми перекривали дах за свій рахунок і вікна утепляли. Ця територія – це наша прибудинкова територія. Ми користувалися нею, у нас частину вилучили, а поки ми приватизовували. Це тут благоустрій ми робили своїми силами. Раніше було ніби трохи нормально, але не так, як треба. Ну, як сказати, ну, трохи було, трохи ще нищило, бо то з роками що ще нищо, вода йде сюди-туди. Ну, а тепер вже буде добре, тепер вже буде добре. Нещодавно комунальники виклали бруківку на пішхідних доріжках і тротуарах. Настав час асфальтування міжбудинкових проїздів поблизу житлових кооперативних будинків. Ми не маємо ніякої дискримінації. В цьому мікрорайоні, до речі, немає депутата міської ради, кооперативні будинки. Але ми прийняли рішення, що цей двір потребує ремонту. Включили його в титульний список і зараз відбувається відповідно роботи, асфальтування, укладання бруківки, тротуару. Крок за кроком робимо місто краще. Паралельно відбувається асфальтування міжбудинкових проїздів практично у всіх мікрорайонах, констатують мерії. Зокрема, в серпні заплановано відремонтувати додаткові житлові двори на Бамі, Пасічні та Хоткевича. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.